Випускники загальноосвітньої школи номер 20 у вишиванках та з посмішками на обличчях прощалися зі шкільним життям. Тепер на них чекає дорога у цікаве, але для когось ще невідоме майбутнє. Пані Ніла сьогодні радіє, її син Віталій – випускник. І хоча хлопець закінчив тільки 9 класів, уже готується до самостійного життя. Ми дуже раді, дуже задоволені, дуже щасливі, що в нас такий є син і закінчує 9 клас. Та у Віталія замість радості – хвилювання, адже він достеменно не знає, що йому готує доля. Впереді нові знання, нові друзі, нова обстановка в коледжі. Мені страшно, що я не знаю, що там нове, щось буде, наскільки буде тяжко вчитися. Батьки 11-класників тремтячими руками тримають вишиті рушники. Ними простеляють дорогу у щасливе майбуття своїм вже дорослим дітям. Хвилююся, бо дитина йде в самостійне життя. Хвилююся, бо це останній раз. Останній раз ми тут, на цілій дітці. Останній раз переживаю, трусимся. Красиві, усміхнені та впевнені у своїх силах, вони ще не до кінця розуміють, що сьогодні востаннє сідають за свої парти і востаннє будуть на справжньому шкільному уроці. Хвилювання, взагалі не хочеться покидати це, це мені як рідний дом, другий, все таке рідне. Відчуття не знаю, вже хочеться піти далі, кудись з цієї школи, бо надоїло трошки, але сумно дуже. Відчуття не забуваємо і не передаваємо. Неочікуваний день взагалі. Хвилююсь і радію. Завтра, я думаю, будуть неймовірні якісь враження, тому що завтра, якби останній день вже буде, коли ми разом, а сьогодні ще не дуже хвилююся. Вітали випускників із початком нового самостійного життя керівництво школи та обласні посадовці. Розділити радість свята приїхав і радник консула Республіки Польща, з якою тісно співпрацює школа. Хотів би погратулувати всім, хто укінчили цей рік школи. Хотів би привітати тих, хто закінчив школу та навчальний рік, і тих, хто здобув добрі оцінки та заробили собі канікули. Бажаю, щоб до наступного навчального року прийшли з новими силами та пам'ятали, що це ще один новий початок. Зі свіжими силами і завжди пам'ятали про те, що це є початок. Розуміючи, які непрості в них були останні роки, тому що за цей рік вони як ніколи зрозуміли, як важливо, щоб в країні був мир, щоб країна була успішною, щоб вони дійсно в майбутньому вивчилися, здобули ту професію і будували незалежну, європейську, єдину, суверенну Україну. За плечима уроки, контрольні роботи та домашні завдання. І ось ця хвилююча мить, на яку чекали 11 років. Та розслаблятися не час, адже попереду ще іспити, переживання та нові випробування. Бажаємо, щоб вони виросли, здобули освіту, щоб в них були діти, щоб були щасливі. Удачі, щоб всі їхні бажання, які вони надії, які вони мають, щоб їм все збувалося. Здоров'я, щастя і завжди їм щасливої дороги.